Привезли 60 тонн піску, обрізають дерева. Чекають на представників санстанції для забору води. Так пляж «Золотий берег» готують до відкриття пляжного сезону. Краситься все, убирається, прибирається, привозиться пісок. Там, де вимило і видало вітрами, пісок підсипається. Приблизно 60 тонн завезли піску. Ще будемо завозити, але після того, як побачимо, що як вода буде спадати, будемо дивитися, що там у нас під водою робиться. Водолази обласної рятувально-водолазної служби почнуть оглядати дно річки з 25 травня. Со временем же уровень воды может упасть, и эти предметы могут там повредить людей, когда они купаются. В основном это корни, деревья, бутылки, они разбиваются. То есть тоже есть такая как бы угроза того, що чоловік переже ногу собі. Ну і часто це і відбувається. Деякі чернігівці вже почали купатися у водоймах міста. Рятувальники кажуть, робити це до початку купального сезону небезпечно через високий рівень води і через те, що температура у водоймах ще не досягла безпечної позначки у 18 градусів. На сьогодні у Десні вона не перевищує 14. Спазм організму весь йде. Тобто, коли чоловік внезапно попадає в холодну воду, у нього перекриває дихання і на кілька секунд, і в цей момент він дуже опасний. Желательно подождати, поки стабілізується рівень води. Ну, це я маю в виду за річку Десну. Тому що, коли йде розлив, можуть і плити по ріці посторонні предмети, тобто він може і під водою плити в толщі води. З початку 2021 року в області потонуло 7 людей. З них одна дитина, каже речниця УДСНС в області Ніна Луценко. З початком купального сезону у місті встановлять рятувальні пости, їх буде 4. Один рятувальний пост буде на пляжі «Золотий берег», два пости на гідрокар'єрі в районі Лисковиця та один пост буде створений на річці Стрижень в районі ландшафтного парку Ялівщина. Юлія Кулик, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.